Далі поговоримо про повістки. Ця тема не вщухає і соцмереж. Всі активно про це говорять у суспільстві. Доволі чутлива зараз тема і про рейди ТЦК, і про інші мобілізаційні процеси, які відбуваються в нашій країні. Ось напередодні з'являлася інформація, говорилося про те, що навіть почали вручати нібито повістки футболістам. Однак інформація саме з приводу цього не відповідає дійсності. Йшлося про гравців футбольного клубу «Оболонь». І от в офіційній заяві футбольного клубу повідомили, що на даний момент жодному із членів команди не надходили повістки. Водночас зазначається, що нині триває звірка військово-облікових даних військовозобов'язаних працівниками призовників та резервістів. Оскільки клуб має статус критично важливого підприємства для функціонування економіки, футболісти, які є військовозобов'язаними, отримали бронювання на період мобілізації. Ну і нагадаю, що напередодні ведучий однієї з програм YouTube Михайло Співаковський розповів, що нібито 25-м футболістам клубу, який грає в українській прем'єр-лізі, отримали вони ж повістки від військкомату. Давайте послухаємо. За нашу інформацію, в Оболонь надійшла групова повістка, там щось на 25, здається, осіб. І від ТЦК. І в мене тут просто, знаєте, ну, це такі речі, настільки полярні, тобто хтось їде там за кордон, в теплі країни, на когось приходять повістки, і з іншого боку, просто у футболіста може виникнути питання до керівництва країни, до влади, до президента. Так ви ж самі сказали, що ми маємо грати, проводити цей чемпіонат.